Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми будемо говорити про те, як, не маючи навіть копійки в кишені, можна об'їздити півсвіту. І допоможуть мені сьогодні мої гості Анна Анастасія Мельничук, книгознавець, та Мишко Ведрак, студент. Вітаю вас! Вітаю. Привіт! Ну, давайте почнемо з того, з якої радості вам в голову збрело їхати кудись теплої домівки? Це сталося зовсім випадково. Просто я хотіла зустрітися у Польщі зі своїм другом, він француз. Але мені не хотілося їхати автобусом, і я вирішила спробувати поїхати іншим способом. І я подзвонила до Мишка, оскільки раніше він мені розповідав, що він хотів би спробувати такий вид подорожі, як автостоп. І довго не думаючи, він одразу погодився. Як тебе в таку авантюру втягнули? Ну, я в цій авантюрі насправді був давніше вже, ані забула. Я до того подорожував ще 2 роки автостоп. Ну, це було переважно по Україні. І коли Аня запропонувала, це була, здається, п'ятниця. А вона запропонувала поїхати... П'ятниця 13-та. Була суббота. Чудова п'ятниця 13-та. Насправді дуже радий. І одразу через 2 дні ми мали їхати. Я погодився. Ну, це авантюра, це цікаво. І він погодився при тому, що мав в кишені тільки 30 гривень. 26. А я погодилася з ним поїхати. Як? Це чужа країна. Ви не знаєте мови, не знаєте нічого. Не було ніяких таких думок, а може не варто? В принципі, це ми перетинали перший раз кордон, коли нам відкрили візу. І, в принципі, ми трошки хвилювалися, чи зможуть нас там пропустити, чи не будуть задавати всяких зайвих запитань. Оскільки в мене було запрошення, в принципі, я була спокійна. Але от Мишка запрошення не було, і тому він трохи хвилювався перед тим, як перетнути кордон. Але в нас вийшло все гаразд, нас пропустили. Як це було? Ну, просто я перший раз вже був в Польщі, давніше, десь 2 тижні назад, перед поїздкою. І, відповідно, мене вже не запитувались. І я був дуже щасливий, тому що Аню питалися за гроші і за запрошення. А що питати за грошей немає? Так, а в мене грошей немає, думаю, зараз запитаються, я що скажу? Я думаю, треба викрутитися якось. Мабуть, скажуть, що в мене на картці є гроші. Ну, але, на щастя, не запитали, як завжди, щасливчик. І Аня теж. Було сказати, я просто випадково 2 тижні назад щось забув. Зубну щітку в готелі, повертаюсь за нею. Як друг зустрічав? Француз, він же ж там очікував, мабуть. А ми такі з ним були, не зустрілися. Бо тому що, ну, так сталося, розминулося. У нас було багато своїх всяких пригод, про які ми вам зараз якраз і можемо розповісти. Розказуйте, дуже цікаво. Ну, перетнули ми кордон, та? І от я все-таки вирішила поміняти 100 гривень, так на всяк випадок, на 16 злотих. Ну, щоб в нас було хоча б щось при собі. І Мишко говорить, ну все, Аня, давай починаємо стопити. Перший раз мені якось було незручно стояти на дорозі. Лайком. Так, із лайком, ніби зупиніться, будь ласка, нам, ну щось таке. Я хочу уточнити, просто так, на всяк випадок, як ти виглядала в той час? Це ж на дорозі було, так? Да? Так, це було на дорозі. Ну, спокійно стоїш. Як правило, автостопу – це, значить, пристойно виглядати, тобто бути акуратним, чистим і посміхатися. І тоді ніби вам одразу зупиняться. В принципі, ми довго не стояли, 5-10 хвилин, і нам зупинялися, і ми їхали далі. А потім за кущів вибігає Мишко і каже, я з нею. Так, я з нею. Так. Ну, загалом автостопорів можна розпізнати за жестом, за таким лайком. І тоді люди в Польщі знали, насправді, переважна більшість людей знали, хто такі автостопори, і з радістю зупинялися тільки для того, щоб дізнатися, звідки ми їдемо. І це захоплює, насправді, тому що в Україні менша кількість людей розуміє, хто такі автостопори. А є якийсь жест, який показує, що підвезіть мене, я заплачу? Ну, переважно це ось так піняють, ось так. Так, ну, і так, як ви можете як бачити на зупинках, так. А якщо ти стоїш таким лайком, це означає ні. Грошей немає, але, але ми дуже просимо вас зупинитись і підвести нас. І от ви кажете, люди зупинились, так? Якісь водії зупинилися. Це ж була жінка. Першою була жінка в перемишлі, і вона нас підвезла до
Здається, 20 кілометрів, ні, 20 кілометрів далі, так, бо сказали, ніби от я вам можу допомогти тільки так. А далі ви починаєте собі стопити, продовжувати. Після того був чоловік, до речі, Яцик. Він сам торгує медикаментами. Продав вам 3 кілограми, Андрій. Він, до речі, дуже привітний, розповідав, що його родич вчиться в нас, в Івано-Франківську, в медичному університеті. І що багато поляків, які хочуть вчитися, ну, поєднати своє життя із медициною, вони вчаться в нас, а потім продовжують своє навчання в Польщі, бо тому що це набагато дешевше, ніби для них. Хочу уточнити, а ти працюєш в бібліотеці медичного університету, так? Так. Ви вже майже кровні родичі були. Ну, так, це було приємно таке чути. Що трапилось далі? Далі... Після нього був чоловік, який нас підвіз до Жешова. До речі, це був поляк, і його жінка українка. Вони, здається, зі Львова його жінка. Ну, приємно в автостопі це те, тому що ти спілкуєшся із цікавими людьми і дізнаєшся дуже багато, не знаю, цікавої інформації. Ви розповідаєте про себе, вони розповідають про своє життя. І саме в цьому і є головна властивість автостопу. Тобто це його а мова плюс. Не є бар'єром? Адже, ну, якщо це їхав поляк, чи ви знаєте польську мову? Як ви спілкувались? Ми не знали польську мову, але ми знали англійську, тому ми спілкувалися англійською. Переважна більшість людей, поляків, знають англійську, тому для нас це було легко. Ну, навіть коли не розуміли, тоді, коли не знали англійську мову, тоді ми розмовляли на жестах, якось показували. Як завжди, мова всіх... автостопорів, коли вони не знають мови тієї країни, в якій вони подорожують, це жести. Ти завжди показуєш, намагаєшся пояснити то, туди, так. Ну, давалось насправді, нас розуміли, це чудово. Це така річ, коли ти справді хочеш зрозуміти, ти зрозумієш. Тому... Але як ні, то зупинив машину, висадив тих людей, які махають руками, ти не можеш зрозуміти, що вони від тебе хочуть. Так, насправді, я вважаю, що треба розказати про найцікавіші історії. Це про... Так, це ще не були цікаві історії. Це не цікаві. Це просто, так. Так, це як подорож розпочиналося. Це рутина. Так, ми коли були в Варшаві, і йшли... Ні, чекай, давай розповімо спочатку. Ми мали доїхати до Кракова. Так, перша наша зупинка була точка зупинитися в Кракові. І перед тим, як ми... А, ми ще не сказали головне, що перед тим, як ми їхати, ми ну, не тільки не мали грошей, ми взагалі... Не мали біля себе, можна сказати, ні їжі, ніде зупинитися на ніч. Це була така дуже... Ми порушили всі правила автостопу, бо тому що перед тим, як їхати автостопом, досвідчені автостопери рекомендують складати маршрут, скласти, де ви хочете зупинитися, ніби мати при собі якісь гроші, перевірити одне одного, чи зручно вам подорожувати, ніби перший раз, а ми ніби... Просто. Так. У нас ще легкий стоп, тому що у нас були тільки рюкзаки, а переважно автостопери беруть з собою такі здоровезні сумки, де є і палатки, і карімати, і багато всяких телеків. Отже, ніч. Ви не маєте де ночувати, у вас немає їжі. У нас немає грошей. Ми вже все з'їли до Кракова. Так. Так і доїхали. Електричці. Ну, але в нас є друзі, і в нас є такий сайт чудовий, який називається Couchsurfing. І ми там... знаходили хостів. Хості – це люди, які можуть прийняти тебе на ніч безкоштовно. Ним досить просто користуватися, просто вводиш місто, куди ти плануєш їхати, і тобі бувають цілий список людей, там біля тисячі, а то й більше. І ти можеш їм написати і дізнатися, чи можуть вони прийняти тебе на ніч або на декілька днів. І вас хтось прийняв. Так, і виявляєте, нам так пощастило. П'єр. Мишко знайшов на цьому сайті хлопця, якого звати П'єро. Він сам француз, але живе у Кракові і працює там. І він погодився нас до себе приютити, можна так сказати, на 3 дні. Ну, ми погодилися. І звичайно. Дуже близько до центру, ну, взагалі чудово, фантастично. А найголовніше було те, що він сказав, що от, ви знаєте, ніби я зараз із друзями і прийду пізно ввечері додому, але ви, мабуть, прийдете скоріше, і я вам залишив ключик від своєї квартири у себе під килимком. Ви прийдете, відкриєте, ну, і будьте як вдома. Ну, тобто він довірив нам своє житло абсолютно. І скільки днів ви в нього жили? Трьох, які домовлені? Ну, 3 дні. Ми якраз були 3 дні. Тобто 2 ночі і 2 ночі. Так.
Ну, і було цікаво, справді, коли ти приходиш, там відкриваєшся, піднімаєш, точніше, килимок, дивишся там ключ, відкриваєш квартиру і бачиш, що там справді цієї техніки тільки на декілька десятків тисяч гривень, і ти розумієш, вау, як це круто, коли людина просто може довіритись, коли вона не боїться. А не розказував Піро, що його друзі, або він стикався з тим, що приїхали автостопери, заїхали, винеслися з хати і поїхали? Ні, я не розказував. Навіть таке рідко насправді буває, тому що переважно люди автостопери, справжні автостопери, вони досить відкриті, позитивні і вони дуже привітні. Тому ну, куди українці з побутовою технікою в Польщі подінуться серед ночі? Це логічно. Так. Насправді чудово. Ми мали поїхати в Варшаву десь після другого дня, але так стало, що ми залишили ще на один день. І відповідно друг Ані поїхав в Гданськ. І мене не побачилось. Ні, ми далі їхали в Гданськ. Так, але це вже потім було. І потім ми вирішили поїхати в Варшаву. І я написав своєму другу, він погодився прийняти нас. І коли ми вже йшли до нього на квартиру, це вже було десь 10-та ночі. А чекай, перед тим, як їхати в Варшаву, з нами ще сталася така... Ну, ми були голодні. От чесно, перед тим, як їхати в Варшаву, ми цілий день нічого не їли. І ми харчувалися вишеньками біля дороги, які росли на дереві. Так. Але потім з нами сталася така чудова річ. Нас підкидав один чоловік, який є поляк. І от по дорозі він, до речі, розповідав цікаві історії, що він багато подорожує, відвідав 50 країн світу. Так, ну, і що він, наприклад, це для нього є важливим у його житті. Тобто для нього не важлива там квартира красива, чи будинок, чи машина. Ну, тобто в нього це все є, і він може собі купити набагато кращий варіант там машини, наприклад, свого авто. Але він ніби вирішив витрачати гроші саме на подорожі. І він вас нагодував? Так. По дорозі він нам запропонував пообідати разом. Притом він сказав, не хвилюйтесь, оскільки ви мої гості, я за все заплачу, і він нам накупив їжі десь на 50 злотих. Ну, спочатку нам було незручно, ми відмовлялися, але він... Але запах їжі переміг у сподобалося. Там настільки великі були ці тарілки з їжею, ми просто було захват і м'ясо. Так. Ну, давай все ж таки перейдемо до Варшави, коли ми поверталися, коли йшли до нашого друга, то ми... Це вже було 11-та година вечора, було пізно, і падав дощ. Так. І ми йдемо, і бачимо, гаманець лежить. Ми так думаємо, десь біля 20 секунд піднімати, не піднімати. І все ж таки ми піднімаємо, дивимося, що всередині, і там 1120 злотих. І якісь документи із зображенням азіата. Ми зрозуміли, що це хто загубив, і ми не знали, що робити. І... Ну, просто ми в іншій країні, в іншому місті, без грошей, і тут ще на дорозі знаходимо гаманець із грошима, і немалими грошима. І спокуса забрати, але ми все ж таки знайшли власника. Там була карточка готелю, де він зупинився, і ми вирішили прямувати до того готелю. І по дорозі бачимо, йде такий азіат, він там розглядає щось, шукає, і ми зрозуміли, що це він. І ми просто йому віддали гаманець, там залишили всі гроші повністю. Він такий шокований був, що відбувається, подякував нам і дав ще 100 злотих. І було мега... Круто просто. Ми такі раді були. Бо приємно... Я не знаю, куди ви поїдете на наступну свою подорож. Азія вас чекає. А до речі, так. Я так туди хочу потрапити справді. Хочу у вас вже є друг. Китай. Ну, наступна подорож буде, мабуть, навколо Чорного моря повністю об'їхати. Туреччина, Грузія. Ну, це ще попереду. А що ще було? Коли ми вже поверталися, ну, звісно, ми приїхали, ми мали доїхати до Варшави, але ми поїхали ще далі, ми поїхали на саму північ Польщі, до Гданська, Гдині, попали на море та ще там покупалися. А в Гдині в той час ще відбувався світовий фестиваль музики Open Air. І ми, звісно, не попали туди, але з нами трапилася ще краща історія, коли ми вже повертались назад, ми стояли на заправці, це була... Це вже була майже 12-та ночі, і ми не знали, що робити. Ми вирішили, що
не варто вже йти стопити, тому що навряд чи хтось зупиниться. І стоїмо, балакаємо, Аня десь відійшла, і я говорю з продавчиною. Потім заходить Аня. Ну, це було так, тому що я сказала, що давай ми спочатку, я хочу в туалет, ну так як і було. Ми ж хочемо, пішов в жіночий туалет. Чому я в жіночий? Він пішов в жіночий туалет, розумієте? Я стою, чекаю біля жіночого туалету, поки він вийде. Він довго не виходив. Я думаю, ну добре, я піду в чоловічий, там нікого немає. Думаю, от зайду швиденько і вийду. Ну, поки я зайшла, після мене ніби ціла куча якихось чоловіків. Ну, по голосах я чула, що їх там дуже багато. Я сиджу в цій кабінці, вже готова виходити і думаю, ну що мені робити? Це ніби не моя територія, все-таки чоловічий туалет, мені якось незручно. Їх там так багато. А ще я згадала, що на чоловічому туалеті писала, що є чоловічий душ. Я думала, що вони там ще й миються до того всього. Ну, думаю, точно мені треба сидіти в цій кабінці, поки вони не вийдуть. І потім, і там, мабуть, було три кабінки, їх багато. Їм стало цікаво, ніби хто так довго сидить в тій кабінці, або чи вона взагалі працює. І вирішили зазирнути зверху в кабінку. О, Боже! Так. Так, мені було незручно якось, ніби вони почали вибачатись, потім я сказала вибачте, і думаю, все, виходжу швидко з цього туалету нарешті, бо тому що, думаю, Мишко довго чекає, і я ще десь пропала, думаю. Не знаю чому, так. Але там не був жіночий туалет, я не знаю. Це був точно жіночий туалет. І потім, коли підійшла Аня і зразу за нею підійшли хлопці, вони почали вибачатись. І ця продавчиня починає розпитувати цих хлопців, мабуть, ці були знайомі її, куди вони їдуть. А я перед тим розказав наш маршрут також, і вона сказала, ой, це чудово, можете їх підібрати, їм якраз також треба в цю сторону. Вони такі, ну окей, можемо підібрати, але річ в тому, що вони були вип'ючі трохи. А як завжди такі, я не знаю, я сідаю до будь-кого, тобто неважливо, чи п'яний, чи не п'яний водій, якось так. Занадто авантюрний, мабуть. І Аня каже, ні, я не буду, і пішла. Куди? Ну, тому що дивіться, їх там так було багато, і потім вони всі в такі в татушках, ще й підвипивши. І приходить до мене Мишко і каже, Аня, давай ми з ними будемо їхати. Я ніби, звісно, кажу, я не хочу з ними їхати, ти ніби їх бачив. Так, і потім залишився Томаш, один так. З цих хлопців, всі інші хлопці пішли. Я розказав, що така ситуація, Аня не хоче, тому що їй страшно, ну це зрозуміло, так. І він сказав, я його попросив, точніше, щоб він поміг переконати Аню. Ми пішли до неї, і він почав розповідати, що він також подорожував автостопом досить довго. І теж по Європі, і не тільки. Аня вже заспокоїлась, а потім на кінець він каже, ну і що, ви не вірите, я можу вам показати відео і доказати, що ми нормальні, адекватні, бо і ми з вами нічого не будемо робити, тому що ми одна з популярних польських груп. І вони показують відео, і вони справді одна з популярних польських груп – Сільвія Гжещек. Там в цьому гурті є одна солістка, і переважно в кліпах тільки вона одна є. Ми якраз її бачили, так. Так, але на концертах то вони грають з музикантами, які якраз нас підвозили. Це хлопці якраз. Чоловіки, такі музичні. І коли ми їхали, то розказав ситуацію, що нам навіть немає де ночувати, тому що перед тим ми ночували якраз у наших друзів, а на ту ніч ми не знали, де переночувати. І вони сказали, а ви не хочете разом з нами поїхати? А ми такі, ну давайте. І ми приїжджаємо в готель. Це п'ятизірковий готель. Вони нам дають окрему кімнату. У нас навіть відео є і фотографії. І кажуть, ви можете тут залишитись на ніч, а наступного дня, якщо у вас буде бажання, можете поїхати разом з нами на концерт. А, до речі, потім я пишу своєму другу, ніби в якому готелі ми зараз знаходимося, він каже, типу, вау, ви там, так то ви ж ніби було щойно без житла, без нічого, ніби як це ви опинилися зараз в тому готелі, ніби що це взагалі один з найкращих готелів в Польщі. Ну, нам дуже пощастило. Так, і нас, звісно, так. Коли ми прокинулись, нам сказали, що у послуги ще входять спа-процедури. Ми скористалися ними, звісно. І безкоштовний сніданок. Ми були просто такі щасливі. І після того ми поїхали разом з ним на концерт. Це був день якогось міста. Не знаю, якого, забули. І ми їдемо в цьому мінівені. І попри нас, заїжджаємо на стадіон, попри нас проходить тисячі людей, і ми розуміємо, що
це просто таке відчуття, якби ти був зіркою, і всі задивляться, хто там їде, хто там їде, а ми так, це ж ми, та. Та, і потім ми заїхали за куліси, стали перед сценою, під час концерту там вони давали концерт півтора години, ми танцювали, скакали, просто драйвували. Дійсно, всі інші якось так сиділи, дивилися, ми були здивовані. Це ж вони таку круту музику грають з такими нотками року. І хотілося танцювати, і, мабуть, ми там одні-єдині, хто танцював. А ще, до речі, було приємне враження те, що на таких концертах там збираються не тільки такі молоді люди, але й старші, і ніби й діти, і дорослі, ну, тобто, люди і похилого віку там було також. Їх було багато, і ще ми так здивувалися, ніби вав, і вони навіть ходять на концерти. Бо тому що в нас, в принципі, рідко таке побачиш. Загалом Польща нам сподобалася, людьми. А додому? Як же ж ви вернулись додому? Це було цікаво. Це якраз ми після того, після готелю, поїхали в Варшаву. І зранку це був дощ, була дуже погана погода. Ми не мали інтернету, ми не знали, як вибратись. А ще деяких людей запитуємося, як доїхати на дорогу, яка виводить з міста в сторону там. Чого ми їхали? Ми хотіли знайти Люблін. Люблін, тобто так. З Варшави дорога на Люблін. Тобто, яка траса, в який бік нам треба виїхати за місто. І ніби ніхто не знав із жителів Варшави, де знаходиться Люблін. Так, і ще цікаво, що деякі зустрічалися, які казали в одну сторону їхати, а інші в іншу сторону. І ми таки не знали, що робити. Потім ми зметикували, беремо просто карту, дивимося, куди їхати, і їдемо. І нас якраз підібрав тоді... Мар'ян, здається. Так, ну, це було, я пам'ятаю, це був дощ, було холодно. І ми ще, мені здається, такі були неакуратні, одним словом, невиспані, неохайні. І він все-таки нас підібрав. Це був дуже хороший чоловік. Він сам працює, в нього є власна хлібопекарня. Ні, він розвозить хліб. Розвозить так. Хліб, так. Він нас по дорозі нагодував. Хлібом, я так розумію. Ні, не хлібом. Він запропонував нам сендвіч, каву і енергетики, що нам купив. Ще ми були такі енергійні, не сонні. І висадив він нас прямо біля українського кордону, прямо біля автобуса, який їде на Україну. І ще й по дорозі. Він мав їхати зовсім в іншу сторону, насправді. А він відвіз нас спеціально на 30 кілометрів далі. Боже, діти, діти, щоб не погубились. Ну, і він нам ще дав 50 злотих. Ой, та, ще на дорогу навіть дав нам на автобус 50 злотих. Діти вже свою Україну. Ні, насправді він був радий. Нам здавалося так, що ми йому попалися. А ваші батьки знали про те, що ви збираєтеся от таку подорож? Коли моя мама дізналася, що я хочу поїхати автостопом, вона взагалі сказала, кому ми там потрібні, хто нас буде підкидати, де ви будете жити, взагалі, чим ви думаєте. І це ми мали їхати в понеділок. Я мамі своїй сказала, добре, ми не їдемо автостопом, ми візьмемо квитки на автобус і їдемо у вівторок. Тобто ми будемо їхати автобусом все-таки. Ну і вона заспокоїлась, ніби добре, їдьте автобусом. Ну потім, правда, їй почала писати, що ми все-таки не автобусом, а автостопом. І ніби от у нас які чудові приходи, які чудові люди, ніби ти казала, що там це неможливо. Ну таке. Так, моя мама звикла, тому що це вже виходить третій рік. Вона спочатку хвилювалася, говорила, а може попастись така людина, така, а з тобою може трапитись така ситуація. Потім вона звикла і просто, коли я казав, що я їду, вона сказала окей. Навіть коли я в Молдову сам їхав автостопом, сам, без нікого, вона сказала добре. А чому? Чому самостійно їхати в Молдову? Побачити країну, побачити культуру. І? Цікаво. Ну, я був приємно здивований, насправді. Той рівень життя, який у них є, насправді це досить високий. І переважно всі говорять, ой, Молдова, що з неї взяти, бідна країна. Який це був рік? Це був цей рік, а раптом... Літо. Тому я була в Молдові у 2010 році, то дуже суттєвої різниці по вулицях, по місту я не побачила. Єдине, що мене тоді приємно здивувало, пам'ятки архітектури, старі будинки, все було в дуже акуратному стані, з табличками. Тобто все зроблено для того, щоб туристи могли біля того фотографуватись. А от інші будинки, вулиці, взагалі в мене було враження, що я не виїжджала з свого міста. Справді? Це було 6 років тому назад.
дивно, тому що в мене зовсім інші враження, навіть починаючи, ну, треба говорити про дороги, тому що переважно ми на дорогу стоїмо і їдемо дуже довго. Там дороги деякі були зроблені з американськими стандартами. І це просто шокує і викликає захоплення. Звісно, ці міста, вони дуже красиві, особливо Кишинів. Він, це настільки зелене місто, я просто був закоханий. Працювали кожного року, значить, в місті щось робилось, тому що коли я була в 2010 році, ми були і в мерії, і були в організації, яка займається розвитком молоді, і представництва кількох посольств. І тоді якраз говорили, що найбільший акцент будуть робити на покращення якраз доріг, інфраструктури і молодіжних ініціатив по благоустрою, по якихось проєктах урбаністики і тому подібне. Значить, не даремно тоді все це обговорювалося. Тому що я звикла, що у нас дуже часто все обговорюється, але 10% того робиться. Це аналогічно, хоча багато хто з молдован говорив про те, що така сама ситуація, як і в Україні, нічого особливо не помінялося, але у них щось та є. Тобто там автівки в середньому такого бізнес-класу, так би мовити, вони справді дорогі, і будинки теж досить заможні. Там, якщо є якісь такі будинки неохайні, досить є такі скромні, то їх дуже мало. І я був цим приємно здивований. Звісно, там половина країни працює за кордоном, а це вже зовсім інша річ. Повернусь до вашої поїздки в Польщу. Які у вас взагалі враження, отак, якщо підсумувати одним-двома словами, залишились? Ну, автостоп, можна сказати, це взагалі чудова річ. Це найцікавіший вид подорожей. І головний його плюс полягає в тому, що він непередбачуваний. І також подобається те, що ти знайомишся із цікавими та розумними людьми. Тобто всі люди, які нас підкидали, коли ми їхали у Польщі, всі вони були надзвичайно цікавими, добрими, головне, ну, готові допомогти. Тобто, навіть в чоловічому туалеті. Так. Потім також автостоп цікавий тому, що він допомагає, наприклад, навіть боротися зі своїми страхами. Це, наприклад, страх перед незнайомими людьми, страх перед тим, що ти не знаєш, що буде потім. Тобто ти повністю віддаєшся ніби своїй подорожі, і ти не знаєш ніколи, що з тобою відбудеться. От в цьому саме і є сенс подорожувати автостопом. Одна велика авантюра. Ну, так. Все ж таки, як писав Богдан Ославський, він теж подорожував багато автостопом, я свою книгу випустив, що найголовніше в подорожах – це люди, самі люди. І це безцінний досвід, який вони передають. Тому що попадалися як бізнесмени, так і прості робочі, там музиканти, люди всіх професій справді. І вони розказували протягом цієї однієї-двох годин яку свою історію, життєву історію. І ти розумієш, що такий багаж мудрості потрібно точно брати з собою, користатися ним в майбутньому, тому що це безцінно просто. Ну і взагалі хочу сказати, що головне в подорожах – це, мабуть, не позначка на карті, що от я побував в цій країні, побував в цьому місці, але це ніби зміна твого світогляду. Тобто ти зовсім по-іншому дивився на цей світ. Яка буде майбутня мандрівка? Куди, точніше? В Туреччину, мабуть. Туреччина. Так, ми хочемо влаштувати собі літо серед зими. Ах, ви ж такі дуже хитрі, я вам скажу, автостопери. Бажаю вам успіху. Якщо чесно, я просто дивлюсь на таймер і не вірю, що вже минув час нашої програми, а в мене ще було стільки питань. На жаль, мушу з вами прощатися. Я думаю, слідкувати за вашими подорожами можна в соцмережах. Так. Нагадую, що сьогодні в мене в гостях були Ганна Анастасія Мельничук, книгознавець з Івано-Франківська, та Мишко Видрик, студент. Бажаю вам успіхів. Дякуємо вам. А з вами, друзі, побачимось уже в наступних програмах. Бережіть себе і розвивайтесь.